Всім привіт! Раді бути сьогодні з вами. Розкажемо такі невеличкі історії з нашого життя і з того, як ми дійшли слухатися свого серця, йти завжди до своєї мети і жити щасливо. То було літо 2010 року, і була така сама гарна погода, як і сьогодні, світило сонечко. Я з Володією крутила педалі до нашої мрії, ми хотіли побачити Туреччину. Їхали саме надзвичайними краєвидами, румунськими Карпатами. Ця частина Карпат називається Бескиди. Ну, краса насправді така, що я просто летіла і не бачила дороги перед собою. Ну, і я, звісно, дострибалася з тим, що я не дивилася перед рулем, а дивилася довкола. І була перше моє падіння. Падіння, то так м'яко сказати, бо насправді то був страшенно крутий серпантин. Я не встигла загальмувати вчасно, оскільки в нас були шосейні велосипеди. І щеплення недобре працює, тому що там були камінці. Тобто в мене був вихід лише падати на цей бік, на лівий. Ну, факт того, що врешті-решт я дивлюсь на себе, то таке місиво, кров, болото, камінці, які позалазили мені в тіло. Але мене це абсолютно не боліло. Мене боліло те, що невже це кінець. Невже лише 4 дні мені стало, аби я їхала до своєї мрії, і так я не зможу туди доїхати. Потім була лікарня, потім було кілька днів відпочинку, і я все намагалася побороти свій страх знову сісти на велосипед. Мій розум кричав, це був знак, не треба далі їхати, ні-ні-ні-ні-ні. А серце кричало, але ж ти хочеш мандрувати. Тобі, ну, я коли мандрую, то це... Я відчуваю себе птахом, який не має обмежень і який хоче цього робити. Тому через 4 дні я проснулася і кажу до Володі, поїхали. Володя трохи був здивований, типу, як ти будеш їхати, але я знайшла приспособування. Значить, цією ногою я крутила педалі, цією підпихала. Ну, я не могла згинати абсолютно цю ногу. І так було повільно, довго, але врешті-решт за 2,5 місяці ми доїхали до нашої мети. Ця мета ось на екрані зараз буде. Це завершення кільця. Ми з Володією поставили собі тоді за мету доїхати до Туреччини і об'їхати Мармурове море. І з горем пополам ми це об'їхали, і вже тоді, саме на цій точці, я зрозуміла, що це є моє життя. Саме це мене надихає, саме це мене спонукає до звершення чогось більшого, і саме це додає мені сили бути щасливою. Часто ми боїмося бути щасливими, бо ми собі малюємо якісь там страхи, а часто з нами стаються такі пригоди, як от у мене, і ми знову ж собі боїмося. Але треба не боятися, ставити мету і йти до неї. Потім ми їхали до наступної нашої мрії. Якось з Володю ми собі придумали мати чорно-біле море. А чому б і ні? Є ж два моря, правда? Чорне і біле. Ми стартували в Одесі, набрали в баночку Чорне море і їхали на Соловки, на північ Росії, аби набрати Білого моря і мати таку слоєчку Чорно-біле море. Знову ж таки, надзвичайно великі пригоди, море емоцій, нові люди, нові країни, нові пейзажі. Все-таки нове, цікаве і незвідане. І знову ж таки, через мою неуважність я потрапляю в аварію. Ця аварія була... Зараз мені смішно, але тоді це було не смішно, тому що цілий день їхали машини, ми їхали по великій трасі, і на момент мого падіння я розпласталась просто на зустрічну, не було жодної машини. Тобто, якби була хоч одна машина, мене би вже тут не було. Ця аварія була серйозніша тим, що були зашиті коліна, рука, зломана ця рука, і ще більше таке, типу, ого, і що робити далі? Невже знов я не зможу дійти до своєї мрії, невже знов я не зможу дійти до своєї мети? Знову розум казав, це знак, це 100% знак. І ми, люди, часто підвладні цьому. Ми часто забуваємо слухати свого серця. А серце нило через фізичний біль, що я хочу. І тому, врешті-решт, ми зібралися з Володією докупи і поїхали автостопом, і таки доїхали до Білого моря. І тепер у нас є баночка Чорно-Білого моря. І це не те, що я тут вам розказую, пишаюся цим всім. Я просто хочу сказати, що будь-який бар'єр, який перед нами є, навіть якщо це травма, навіть якщо це якісь ваші сумніви, слухайтеся свого серця. Якщо серце хоче, то йдіть за його покликом. І тоді ви будете здійснювати свої мрії, йти до наступних мрій і звершувати свою одну мету, другу, третю. Ви будете виростати і пізнавати цей прекрасний широкий світ і відкривати свої власні грані. Бо сидячи вдома, ми такі трошки вузенькі, а коли ми вилітаємо в світ, стаємо птахами, вільними, ми починаємо відкривати в собі нові можливості. Можливо, нові таланти, можливо, знаходити нові професії і щоразу йти до мети. Дякую.
Мені щастило трошки більше, ніж Ярині. У мене не було таких серйозних падінь. Але це не означає, що я вправніший велосипедист. Просто в нас Ярина завжди їде першою. Тим не менше, я мав також кілька ударів долі. Дивіться, з самого дитинства я мріяв подорожувати. Я марив далекими мандрами. Моїми кумирами були Джеймс Кук, Христофор Колумб, і я хотів, я бачив себе в майбутньому лише видатним мореплавцем, першовідкривачем невідомих земель. Але коли я виріс, я дізнався на свій превеликий жаль, що вже немає невідкритих островів, невідкритих материків. Я думаю, все, горе, це кінець всьому, не бути мені великим першовідкривачем. Ще через пару років, коли я вперше потрапив на корабель в морі, я зрозумів, що у мене морська хвороба. І це мене добило. Але одного разу я подивився на свій велосипед і подумав, чому я не можу відкривати світ на велосипеді. Не лише на кораблі можна відкривати світ. Я відкрию свій власний світ на велосипеді. Я так загорівся цією ідеєю, що почав справді мандрувати. Це були спочатку сотні кілометрів, потім тисячі, кілька тисяч. Коли ми познайомились з Яриною, ми почали наші спільні мандри. З того часу накрутили досить багато кілометрів. Ми щороку здійснювали експедиції і навіть започаткували наш культурно-мандрівницький проєкт «Двоколісні хроніки». В рамках його ми здійснювали етнографічні експедиції на велосипедах. Ми їздили по селах, в основному по селах, в пошуках фольклору, в пошуках людей, котрі співають. І в цьому проєкті ми поєднали дві наші найулюбленіші речі, про які завжди мріяли. Це подорожі і музика. Ми також є музикантами і з дитинства любимо цю справу. Так ми їздили з 2010 року. Зараз на екрані наша найдовша експедиція, котра почалася 2014 року. І от ви бачите наш маршрут. Нашою метою було доїхати до Австралії, до Сіднея. Ми завжди мріяли марили Австралією. Це була країна нашої мрії. І от ми подумали, чому ми не можемо проїхати на велосипедах так дуже довгу дистанцію. Дуже, напевно, складну і дуже різноманітну, але ми проїхали вже кілька тисяч по багато разів. Багато разів по кілька тисяч. Чому ми не можемо проїхати від Києва до Сіднея на велосипедах? І ми собі поставили таку мету. Ця подорож тривала від Києва до Сіднея 17 місяців. Ви можете уявити, скільки там було різних пригод, всього. Ну, але щоб я довго не говорив, я пропоную подивитись зараз коротеньке відео. Двоколісні хроніки – це не просто мандри. Це шлях до мрії. Це півсвіту на велосипедах, через гори, пустелі, моря, через глухомань і вершини розвитку, крізь дощ, сніг, холод, зрізком вас, любі друзі, спеку. Двоколісні хроніки – це пригоди. Я ніколи так не в'їжджав в якусь країну. Та енергетичні зустрічі. Святкують свято Холі. Це занурення в таїнство інших культур. Погане, нечисть, зле, всякі хвороби залишаються за межами цього подвір'я. Дуже нагадує наш обливаний понеділок на Пасху. Це екзотика. Вперше в своєму житті п'ю каву з фекалій якоїсь тварини. Це пошук музики народів світу. І українська пісня навзаєм. Це відкриття України для тисяч людей. І відкриття світу українцям. Багато людей тут мають мавпи і таким чином збирають урожай кокосів.
Це мандри з малюком. Це капітан нашої команди Маркусик. Через гори є долини, єде ровер з України. Єде ровер з України, на ровері три людини. Тато, мама і дитя, мандрів не ведуть життя. Двоколісні хроніки. Двоколісні хроніки – це україномовний тревел-проект гурту «Фолькнери». Отже, дякую. Після цього відео, напевно, кожен з вас подумає, що наші мандри – це супер захоплююча пригода, супер яскрава. Але є дещо, що не війшло в це відео. Його було досить багато протягом всієї нашої мандрівки. Це сварки між нами, конфлікти, суперечки. Це депресивні моменти, в які ми не знали, чому ми це робимо. І навіщо ми кудись пхаємось в якісь світи. Кожного разу, коли це траплялось, ми справді задумувались, чи, можливо, варто просто зупинитись і повернутися до України, жити як всі нормальні люди, ходити на роботу і все таке. Але кожного разу щось давало нам силу, і ми просто робили собі копняка під зад і рухались далі. Долаючи такі бар'єри, котрі траплялись кілька разів серйозних було протягом всього часу, ми після того розуміли, що це правильний хід, що потрібно штовхати себе. Ми розуміли, що штовхаючи себе, ми наближаємось до того, що робить нас щасливими, до нашої мрії. Тому що те, про що ми мріяли в дитинстві, справді робить нас щасливими. Ми, можливо, це те, заради чого ми живемо. І отже, ми проїхали від Києва до Сіднея на велосипедах. Навіть більше, ми пережили під час цієї пригоди ще більшу нашу пригоду. Найбільшу пригоду нашого життя – це народження нашого капітана Марка. Він десь тут поруч. І стартувавши у Сіднеї, ми зрозуміли, що ми не хочемо зупинятися. Це нас так захопило, це стало стилем нашого життя, це стало нашим життям. І ми з Марком, він трошки підріс, звісно, і ми рушили далі в мандри, повернулись до Азії, проїхали ще кілька країн. Мандри вчать нас багатьом речам і навчили нас йти до своєї мети, працювати над собою, щоб досягти чогось. І для себе ми розбили кілька серйозних міфів, котрі стримували нас перед стартом і котрі стримують багатьох людей, я впевнений, що є тут такі і зараз, стримують перед мандрами, тобто не пускають в мандри. Це перший міф – подорожі небезпечно. Подорожувати небезпечно. Що нас надихнуло на розбиття цього міфу? Історія велосипедистки з Америки Барбари Севіч, котра з чоловіком в 1978 році здійснили навколосвітню велоподорож. Ви можете уявити, що таке світ 78-го року в порівнянні з теперішнім. Вони пережили дуже багато пригод, так, небезпек також. І повернулись додому живі-здорові, написали книгу і вже готувались до її презентації. Як за кілька днів до презентації Барбару Севіч збиває автомобіль на власній вулиці, на рідній вулиці, біля власного будинку. Скажіть мені після цього, подорожувати небезпечно? Збиває на смерть, Володя не сказав. Так, вона померла. Тобто я хочу сказати, що небезпека може чекати будь-де. Боятись подорожувати немає сенсу. Тому що ми не знаємо, що нас чекає, де і яким буде наш кінець. Отже, це перше, що було нашим великим знанням, здобутим в мандрах. Другим було те, що подорожують лише багатії. Ми не є багатими людьми, ми за невеликі кошти здійснили цю мандрівку і навіть в дорозі заробляли гроші, додумались до того, як
заробляти гроші і заробляли, і підтримували свій власний бюджет. Навіть більше того, ми продавали власне нашу подорож. Тому що наш проєкт вже у формі телепроєкту транслював один із телеканалів України, і ми за це отримували гроші. Отже, все можна зробити, якщо є у вас голова, руки, ноги і все таке. Тобто головне, якщо у вас є мета, потрібно до неї йти. Я впевнений, що у багатьох із вас є більша чи менша мета, і ми щиро бажаємо вам досягти її. Дякую.